Добрай раніцы ўсім. Сёння нядзеля. Прыехалі ў касцёл на святую імшу. Нехай поможуть вас вам і переповнить вас любов'ю одну до одного і до усіх, якою і ми маємо до вас, как помазать серце ваше небеззаганними у святості перед Богом і Отцом нашим, у час Христя Пана нашого Єзуса, і з усіми Його святими. І врешті, брати, просим вас і молим у Пану Єзусі, как бы принявши от нас той, як треба вам себе поводить і догаджать Богу, як ви поводите себе, ка больше в этом зростали, бо ви ведаєте, які ми дали вам накази до Пана Єзуса. В этом Слово Божие. Дякую вам. Дорогі удільники сьогоднішньої недільної Євхаристії,
молимся за святый костел, как, обвящаючи свет и Евангелие, подрихтовал людей до встречи с Христом. Тебе просим. Молимся за святого Отца, как Христос, прийстя якого ми чекаємо, наповняв його своїм спокоєм. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за наш народ, как он клопотился об заховании веры и нестоно поглублял ее. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за молодь нашей країни, как яна добре подрихтовалася до виконання своїх будучих завдань у громадстві. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за наших померлых батьков, родных и добродеев, как отримали они спокой и вечное житье спавленных. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за нас, тут собраних, как период Адвента посприял поглублению нашей веры и подрихтовал нас до встречи с Христом. Тебе просим. Вислухай нас,